Державну політику у сфері медичного обслуговування населення реалізує Національна служба здоров'я України. Всі заклади охорони здоров'я Закарпаття працюють на договірних засадах з НСЗУ. Про перший етап змін – реформування первинної ланки – закарпатці вже мають думку, оскільки відчули його у дії. Важко сказати, які плюси, але мінуси в одному. Ціни дуже піднялися. От іду зараз з аптеки – 1120 гривень для дитини. Прості медикаменти, проста простуда в дитини. А сімейний лікар, нормальний лікар, хороша, зразу видно, хороший спеціаліст. Мінуси в тому, що немає в поліклініках маніпуляційних кабінетів. Аналіз, що, наприклад, якщо людина постарше пішла робити укол, то вона знала, що її зроблять в поліклініці. А зараз там ніхто нічого не зробить, бо кабінету немає. Наймає собі платну санітару, як медсестру, і хай тобі робить, за які кошти, розумієте? Потім немає лабораторій, немає тих, що були. Іди в платні ці лабораторії, звідки кошти брати? Це можна таке робити в багатих країнах, де люди мають, де люди спроможні сплачувати за себе, або є ця, страховочна медицина. Це нормально би було. Думаю, що не краще. Тому що я можу перезвонити сімейному лікарю, він мені дасть консультацію, не треба мені в поліклініку йти там, стояти в чергах. Децентралізаційна реформа торкнулася і медицини. Відбудеться переформатування мережі первинної меддопомоги в межах одного району або територіальної громади. Відтак, в територіальній громаді проходять процеси зміни засновника, майнові права переходять до рад територіальної громади. На протязі грудня місяця з усіма Закарпатською державною обласною адміністрацією були зустрічився з усіма головами об'єднаних територіальних громад, як новоствореними, так і вже, скажімо, професіоналами, які вже розуміють в тому. Кожен в зв'язку з цим централізацією, кожен правонаступник засновник лікувального закладу може або фактично так може на певні свої території утворювати лікувальний заклад. Тобто ми розуміємо, що центри ПМСД, районні лікарні мусять достатися в спадок. На розвиток системи охорони здоров'я у сільській місцевості Закарпаття виділено понад 363 мільйони 600 тисяч гривень. Це субвенція з державного бюджету. Станом на 1 грудня 2019 року 83% вже освоєно. Передбачала, скажімо так, три етапи. Перше – це будівництво або реконструкція або ремонт приміщення амбулаторії. Друге – це телемедичне обладнання. І третє – це закупівля авто. В самим кращим ми, скажімо так, справилися це з авто. Так, у 2019 році придбано 179 авто для амбулаторій вартістю 89,5 мільйонів гривень. На суму понад 20 мільйонів гривень закупили 236 комплектів обладнання для телемедичного консультування. А також 225 з гаком мільйонів гривень на будівництво 37 амбулаторій та понад 28 мільйонів на капремонт та реконструкцію 15 амбулаторій. По 29 амбулаторіях завершено будівництво, 10 введено в експлуатацію, 4 амбулаторії завершальні будівельні роботи. Це Чорноголова Березнянського району, бувшого Березнянського, зараз Ужгородського, Коротняні, Ратівці і Невицьке, це Ужгородського району. І 4, закінчуються вже 4 амбулаторії, Березний, Малий Березний, Іски, Буштино і Єсень. І 8 фактично завершено будівництво, але очікують документи в ДАБІ для отримання позитивного висновку. Загалом 2020 рік для медицини був складним, особливо для вторинної і третинної ланки, каже Анатолій Пшеничний. З 1 квітня 2020 року районні і обласні лікарні почали фінансуватися по-іншому. У деяких закладах районів керівники включилися у цю роботу одразу, у інших був фальстарт. Проте частина взагалі не адаптувалася і вважала, що нічого не змінилося. Держава має забезпечити зарплату та фінансування. В кошти заклад отримує не від того, що він є. Не від кількості ліжок, не від кількості працюючого персоналу, а від кількості пролікованих випадків і законтрактованих пакетів СНСЗУ. З 1 квітня 2021 року продовження нового етапу формування контрактування СНСЗУ. 35 пакетів – максимальна кількість, на яку може законтрактуватися з НСЗУ будь-який медзаклад, але за визначених умов.
З 1 квітня кожен заклад, знову ж таки, подає свої нові пропозиції для контрактування. Але не просто подати пропозицію «я хочу» або «маю намір». Для цього заклад має відповідати низку позицій. Це обов'язково матеріально-технічна база, це обов'язково кадровий потенціал, це відповідність приміщень, будівель і решта питань. Проаналізувавши свої потреби, свої бажання і свої можливості. Від цього залежатиме загальний бюджет закладу. Адже комунальні некомерційні підприємства вже не працюють по кошторису, як раніше, а згідно з фінансовим планом, тобто у розпорядженні конкретна сума гарантована НСЗУ. Якщо ці кошти не покривають усі витрати, треба шукати альтернативу. До прикладу, звернутися до засновників по допомогу, грантові кошти, здати в оренду майно, надавати платні послуги тощо. Або ж знизити витрати.